Очікування контрнаступу сил безпеки та оборони України поглиблює ерозію морально-психологічного стану в рядах російських окупантів. Головне управління розвідки МО України підтверджує різке зростання кількості російських загарбників, які прагнуть здатись в полон, аби зберегти життя. У межах українського державного проекту Хочу жить у березні 2023 року зафіксували понад трьох тисяч звернень. Це вдвічі більше за попередні щомісячні показники, повідомив речник програми для здачі російських військових у полон Віталій Матвієнко. Воєнна розвідка України також констатує активізацію здачі окупантів у полон безпосередньо на полі бою. Українська контрнаступальна операція на землі ще не розпочалась, але ефект від неї вже дає результат. Вибір російського солдата під час війни геть простий, або смерть, або полон. Утім, низка раптових несподіваних блискавичних подій здатна все змінити. Головне управління розвідки МО України нагадує про регулярне різноманітне харчування у таборах для військовополонених та інші переваги Женевських конвенцій, але водночас про звуження вікна можливостей. Слава Україні!